Під час ігор дитина вчиться спілкуватися, виражати емоції, думати. А за допомогою іграшок моделює найрізноманітніші життєві ситуації та з задоволенням приміряє на себе обов'язки дорослих. Поряд із завжди популярними машинками для хлопців та ляльками для дівчат кожного року з'являється нова мода на іграшки, кажуть на центральному ринку Тернополя. Звичайно, є мода, тому що, наприклад, для дівчаток є дуже гарні ляльки Вінс, для хлопчиків, значить, годинники Бена, розкопки динозаврів. При виборі іграшки продавці радять обов'язково звертати увагу на її якість, а також відповідність віку дитини. Адже те, що було цікаво малюку у 2 роки, навряд чи захоплюватиме його у 5. Щоб іграшка була якби не мала, якби якщо дитина маленька, щоб вона не мала дрібних деталей, щоб якби дитина взагалі діти погляд не зразу якби на яскраву іграшку, якби в такому плані, а якісна, щоб була. Ну, значить, нема запаху. По-перше, іграшка повинна бути сертифікована, якби. Ну, щоб дитина могла її взяти в руки, щоб вона зразу якби видно зразу по пластмасі, якби по якості, ну видно зразу. На центральному ринку Тернополя торгують як іграшками вітчизняного виробника, так і імпортними. Українські іграшки зазвичай якісніші, а отже і дорожчі, розповідають продавці. Проте зовнішнім виглядом дещо поступаються. Якщо для порівняння взяти 2 іграшки, оце є іграшка українського виробника, а це є іграшка, ну будемо відверто, не українського виробника. Але якщо дитині показати цих 2 іграшки, вона однозначно вибере іграшку китайського виробника. Чому? Бо тому, що вона набагато гарніше виглядає. Тому я хочу попросити і українських виробників, і людей, які займаються виготовленням іграшок, щоб вони хоча б робили іграшки не тільки якісні, але щоб ще був дизайн такий відповідав оцим, які роблять за кордоном. При виборі іграшок покупець має право отримати сертифікат якості і переконатись у безпечності покупки. Продавець м'яких іграшок пані Марія запевняє, покупці на її товар не скаржились ніколи. Український виробник, який дає сертифікат якості повністю, ми в цьому впевнені, що вони алергію не відповідати повністю за Китай інколи. Немає сертифікатів за це, але в основному в дітей немає алергії. Зараз іде оця травка, яка рахується неалергенною. Обирати іграшку для малюка потрібно залежно від фізичного та розумового розвитку. Іграшка не повинна бути завеликою, неприємною на дотик або занадто складною. Перевагу варто надати натуральним матеріалам, скажімо, дереву. Також не варто ігнорувати інші правила безпеки. До 3-4 років не користуватися іграшками з маленькими деталями та намагатися не купувати найдешевші екземпляри, які можуть нашкодити здоров'ю малюка.